Добрий день, хлопчики та дівчата. А ви знаєте, яке свято скоро настане? Різдво – це одне з найбільших християнських свят. У різдвяні дні люди прагнуть поділитися з усіма радісною звісткою. Христос прийшов на землю, щоб допомогти нам здолати зло, навчити жити у мирі й злагоді. Увечір перед Різдвом, яке називають Святвечором, родина збирається за святковим столом. Вечерю можна розпочати тільки тоді, коли на небі зійде найперша зірка. На стіл накривають 12 страв. Головна різдвяна страва – куття. Після вечері молодь збирається у гурт. Беруть виготовлену велику зірку на палиці та йдуть колядувати. Заходять до сусідів, родичів і співають їм різдвяних пісень. Колядки. Вінчують господарів, бажаючи їм здоров'я, щастя, Божого благословення. Прихід колядників до оселі здавна вважався добрим знаком. Колядників чекали з нетерпінням і щедро віддячували їм яблуками, горіхами, бубликами. Я вам, дітки, пропоную зробити різдвяну зірку, яка є незмінним атрибутом колядників, а також за її допомогою прикрасити будинок. Згодні? Підготуємо руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири. Діточки сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Для роботи нам потрібні 4 аркуша паперу любих кольорів, простий олівець, лінійка, ножиці, клей. З кожного аркуша паперу нам потрібно отримати по 2 однакових квадрата. Для цього аркуш паперу кладемо вертикально на столі. Складаємо навпіл. Лінійкою поміряємо відстань від краю до лінії згину. Таку саму відстань вимірюємо по висоті з обох боків. Ріжемо по лінії згину. Отримуємо стрічку. Такі ж маніпуляції робимо з іншими аркушами паперу. Усі 4 стрічки згинаємо навпіл. Розрізаємо по лінії згину. Ми отримали 8 квадратів однакового розміру. Квадрат згинаємо по діагоналі. Тепер до лінії згину згинаємо лівий і правий кути. Отримали конверт. Такі ж дії виконуємо з іншими квадратами. Склеюємо зірку з 8 паперових конвертиків.
дивіться, яка чудова різдвяна зірка у нас вийшла. Її можна почепити на ялинку, двері або вікно, щоб усі бачили і раділи. Дякую, діти, вам за старання та з нетерпінням чекаю фото ваших робіт.